Мережа «Твій час» пропонує найкращі програмні продукти. Вони створюються з любов'ю, яку можна порівняти хіба що з любов'ю до своєї дитини. Так само, як діток, ми вкликаємо наші продукти та працюємо над їх розвитком. Але програма не заговорить з вами та не привітає зі святом, а тому ми вирішили показати вам свої продукти з дитячого погляду, а саме з точки зору діток своїх співробітників, які розробляють, тестують, продають вам наші продукти та здійснюють підтримку. Ми ставимо собі за мету створювати зрозумілі та зручні продукти, працювати з якими так само просто, як дітям, гратися з іграшками. Тож подивимось їхніми очима. Електронні цифрові підписи від АЦСК Україна. Навіть маля підмітить зручно, що ЕЦП – це дуже зручно. Захищені носії – це безпечне зберігання вашого цифрового підпису. Токен для дівчат – кращий подарунок. Медок – своєчасна звітність та легкий обмін документами. Ха-ха, мама сказала, що медок буває не тільки в банці. Сота – веб-сервіс для звітності та документообігу. Мама поїхала з нами на море, і Сота працює вона, як і вдома. Птах – платформа для обміну юридично значущими електронними документами. Знають батьки і знаємо ми, що з Птах літати можуть усі. Флайдок – рішення для обміну первинними документами безпосередньо із 1С. Коли програми наче рівні і один одному потрібні. ІСПРО – ERP-система для управління підприємством та державними органами. Закривання готово. Вмикайте ІСПРО. Звіт корпорація – програма для ведення кошторисів, звітності та консолідації. І звіт корпорація – це диво, і з ним бюджетники щасливі. І всі ці продукти під одним дахом в найбільшій мережі в Україні. Мережа «Твій час» – це єдина, велика та міцна родина. Діти – це наше майбутнє. І як ми мріємо, щоб вони виростали достойними, успішними та розвивали свою країну, так докладаємо і всіх зусиль, щоб наші продукти робили кращою, простішою та приємнішою вашу роботу.